24 лютого 2022 року, мабуть, найважчий день в історії незалежної України. День, коли не просто почалася повномасштабна війна. День, коли було зруйновано спокій і благодать на нашій благословенній, намоленій батьківщині. День, коли горіло і небо, і земля. І щось в мені таке велить, збіліти гнів до сотого коліна. І щось в мені таке болить, що це є, напевно, Україна. Ти думав, що я вмию слізьми? Впаду перед тобою на коліна? Нащадку сумнозвісної орди, не по зубах тобі. Я – Україна. Я – нація. Я – сила. Я – народ. Я – світло, що ніколи не згасає. Я правда, без прогнилих нагород. Я істинна любов, що не вмирає. Ти думав, я струмок без води, а я ріка, стрімка, глибоководна. Я з кожним днем міцнішаю, а ти все нижче і нижче падаєш в безодню. Діти війни. Ми є діти війни. Хіба ж то війна нас зродила? Чиї ж то ми доньки, чиї ж би сини, яка нас матуся сповнила? Не називайте нас дітьми війни. Війна може тільки вбивати, та нищити мрії, вриватися в сни. Не може війною будь мати. Ми діти тієї святої землі, що в нас на очах плюндрували. Ми ж, хоч і зовсім малі, її, як могли, захищали. Не називайте нас дітьми війни. В нас мати одна – батьківщина. Незламні люди в моїй країні, незламно вільні.